Прогноз погоди на 1 серпня, понеділок. Схід сонця о 5 годині 30 хвилин, захід о 20 годині 25 хвилин. Місяць у Близнюках та Раці, іде 27-ма місячна доба. За народним календарем 1 серпня відзначається День пам'яті преподобної Мокрини. Мокрина вказує на осінь. Якщо на Мокрину мокро, вся осінь мокра. У народі помітили, якщо на Мокрину сухо, не буде дощів на 6 тижнів. Мокро – дощ на такий же срок. У цей час розпочинається ранній листопад, замовкають птахи. А ось якою буде погода 1 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 серпня у Миколаєві та області на нас чекає малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-західний – 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 45%. В Миколаєві нічна температура досягне 23 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 33 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 23 до 25 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-33 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!